У поліції підтвердили напад тітушок єдиної альтернативи на керівника Шевченківського райвідділу поліції. Нападнику інкримінують злісну непокору вимозі поліцейського та анулювали його дозвіл на зброю. Тему продовжать мої колеги. Через 5 днів поліції нарешті прокоментували ситуацію навколо нападу на керівника Шевченківського райвідділу поліції під час блокування озброєними тітушками єдиної альтернативи Романа Клічука будівлі ТВК. Тоді півсотні чоловіків спортивної статури з травматичною зброєю, кастетами та ножами намагалися прорватися на засідання виборчої комісії. За вказаним фактом слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне легке тілесне ошкодження». Окрім того, задії, вчинені в бік правоохоронця, склали протокол про адміністративне порушення. Там були якісь шарпання, потім мені стали відомі відомості, що склали 185-ту, тобто адмінку, по злісній непокорі. Налювали особі дозвіл на носіння цієї травматичної зброї. Нагадаємо, що внаслідок дій тітушок, якими керував новообраний депутат обласної ради від єдиної альтернативи Андрій Поздряк, постраждали начальник Шевченківського райвідділу поліції та ветеран АТО Євген Марусик. Відчуваю поштовх в спину, я лечу ці всі ступеньки вниз. В цей момент залітає начальник Шевченківського райвідділу поліції ВРЛ, подає мені руку для того, щоб я міг привстати. В цей момент я отримую удар в ліву скроню. Спускаються ще двоє цих хлопців, які були з Поздряком. Починають відтягувати ВРЛ начальника Шевченківського райвідділу поліції. Він каже, я працівник поліції. Шоковані таким тиском на свою роботу і в територіальній виборчій комісії. Там дякують поліції, що захистили від непередбачуваних наслідків. Це була спроба тиску в зв'язку з тим, що в зв'язку з роботою поліції, яка швидко зреагувала на всі ці провокації і не допустила до нас посторонніх осіб, тиск не вдався. За словами журналіста Василя Забродську, у поліції точно знають тих, хто причетний до заворушень у ТВК. Частина нападників працюють у приватній охоронній агенції, яку пов'язують з Романом Клічуком. А небажання поліції оприлюднювати деталі злочину, журналіст аргументує і тим, що у владних кабінетах поліції мало не покривають тітушок Романа Клічука. Ці особи встановлено, троє з них є працівниками фірми «Тигр». При цьому Поздряк і ті всі охоронці відмовились від дачі показів. Я не знаю, якби не приїхала поліція, там би, можливо, когось би розстріляли, можливо, когось би залякали, можливо, когось би там закатали в асфальт. Напевно, якісь є високо там генеральські посади в поліції, які кришують і Клічука, і альтернативу, і всіх інших. Залякування, блокування, тиск на членів виборчої комісії. В таких реаліях, як з 90-х, живуть чернівці останні кілька місяців. І все це відбувається за безпосередньої участі партійців новообраного мера Романа Клічука. Роман Сидор, Георій Максим'юк, Чернівецький промінь.